Киева крафт эти провода, правильно? Ну, тут да. Места есть, я покрал. Коли проживили. У нас сейчас мало. Да какая ветка? Я слышу. Будешь писать? Да, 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 на камеру? Да. Сейчас только не против солнца. Готово, да? Так, ты готов? Да? Ну, мы заходим зараз на гілці залізничного сполучення, яка була від Горловки до Константиновки, якраз 1086 кілометр, полустанок, бачите, в якому стані. Тут гілка не працює, ржаві рейки, ну видно взагалі, да? Навіть де знаходилися на переїзді люди, чого їх немає, дротів немає, ну дроти хтось, видно, зняв на металобрухт, наверное, з Києва приїхав, да? Так думаю, чи з Львова десь приїхали. Дуже велика відстань, звідси з Києвом бачимо, дротів немає в одну сторону і в іншу сторону. Тому цей перехід закритий без нас, ми тут нема що блокувати.